четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений! Інсайдери стверджують, що God of War Ragnarok релізниться на ПК у першій половині наступного року. Брехня! А тим часом Sony вирішили провести внутрішнє розслідування з приводу витоків інформації, характеристик про версії 5-го PlayStation'а. Ну, чим, власне, і підтвердили їх правдивість. Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово. Офіційно анонсували Marvel 1943 Rise of Hydra. Проєкт допомагає розробляти Емі Геннінг, що колись доклала руки до Uncharted. Рушієм був обраний 5-й Unreal. Нічого собі! Точної дати релізу знову ж таки немає, але обіцяють на 2025 рік. Ви прибули оглянути результат нашої праці. Оригінальному «Сталкер Тінь Чорнобиля» виповнилося 17 рочків. Поки GSC з цього приводу аж нічогісінько не опублікували. Давай робити хоч щось! Згідно з документами щодо ремейків двох частин Максима Пейна, бюджет вони матимуть приблизно такий самий, як і другий Alan Wake. Але вся різниця в тому, що кошти цього разу виділятимуть рокстари. Гроші мене не цікавлять, Себастіане. Це він просто пожартував. Давайте чек, я йому передам. Дякую. Екранізацію Сімсу, уявіть собі, така буде. Шок! Сенсація! Спродюсує Марго Робі. За режисерку буде Кейт Херон. Остання відома робота якої – марвелівський серіал про Локі. Що ти бачиш? Я бачу схему. І в цій схемі бачу себе. Дата-майнери накопали у файлах PSN музяку, яка начебто з ремейку другого Silent Hill'у від Bloober Team. І вже пліткують про ймовірний анонс дати релізу, яка буде ось-ось не за горами. І ми так чекаємо. Оп. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На 6-у.